Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні є важливий політичний результат у Страсбурзі. На сесії Парламентської асамблеї Ради Європи ухвалено резолюцію, якою визначається, що депортація Росією українських дітей містить ознаки геноциду. І це перше визнання такого факту на рівні такої високої міжнародної організації, що об'єднує держави нашого континенту. Якщо говорити практично, це рішення суттєво допоможе нашій глобальній роботі по притягненню Росії та її посадовців, включно з керівником держави-терориста, до відповідальності саме за геноцид, геноцидну політику проти України. Депортація українських дітей – це один із цілком продуманих елементів намагання Росії стерти ідентичність нашого народу, знищити саму сутність українців. Це свідомий злочин геноциду, вчинений російськими посадовцями. Саме так це має кваліфікуватися і політично, і юридично. Сьогодні перша леді України зверталась до ПАРЄ саме щодо дітей, сімей. Наші парламентарі, наші дипломати добре попрацювали і на всіх рівнях, формальних і неформальних, з лідерами держав на парламентському, урядовому, правоохоронному рівнях, в юридичній спільноті та у міжнародних та міжпарламентських організаціях. Ми продовжимо працювати для повернення усіх депортованих українських дітей та для покарання Росії. Нам достеменно відомі дані майже 20 тисяч дітей, які були вивезені і розпорошені по різних регіонах держави зла. Але очевидно, що це лише частина значно масштабніших злочинних дій. Таких дітей може бути значно більше. Європа і світ вже бачили різні депортації та спроби знищити народи. Саме на російському прикладі відповідальністю цієї держави та її посадовців, винних у геноциді, ми мусимо показати усім іншим потенційним джерелам такого ж зла, що безкарності більше ніколи не буде. А вироки за геноцид будуть. Так само, як і за всі інші злочини Росії проти України і наших людей. У Миколаєві вже завершився розбір завалів на місці ракетного удару, який стався сьогодні вночі. Більше 20 поранених, одна людина загинула, мої співчуття рідним та близьким. Ракетами пошкоджені десятки звичайних будинків, 2 навчальні заклади, калібри проти школи і коледжу, проти житлової забудови. Ввечері ще один ракетний удар був завданий по Костянтинівці Донецької області. Пошкоджено теж школу, лікарню, житлові будинки. На жаль, є постраждалі люди. На жаль, юридична машина світу довго набирає обертів. Але набирає. На жаль, політичний тиск світу на державу-терориста, санкційний тиск ще не досягли повної сили. Але досягають. А от наші воїни від першого дня цієї битви на захист людей та людяності роблять абсолютно все можливе. І навіть більше, ніж можливо. Авдіївка, 35-та окрема бригада морської піхоти, Мар'їнка, наша славетна 79-ка, Донецький напрямок в цілому, 55-та окрема артилерійська бригада. Дякую вам, воїни, за незмінну результативність. Запорізький напрямок. Сьогодні, як і завжди, є за що подякувати бійцям нашої 44-ї окремої артилерійської бригади. Молодці. Передав сьогодні письмову подяку воїнам і командиру 95-ї окремої бригади ДШВ, які дуже потужно б'ються поблизу Кремінної на Луганщині. І окремо я хочу подякувати абсолютно усім, хто боронить Бахмут, знищує там ворога так масштабно, як окупант це заслужив. Слава усім нашим воїнам, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую усім в світі, хто нам допомагає. Вічна пам'ять усім, чиї життя забрав російський терор. Слава Україні!